України підтримує створення спеціального законодавства, яке вже в парламенті проголосовано в першому читанні, спеціального законодавства щодо індустріальних парків. Вважаю, що глобально в світі є конкуренція за створення робочих місць. Я би хотів, щоб Україна цю конкуренцію виграла. Для цього потрібні особливі умови для інвестицій, для тих, хто хоче інвестувати в економіку. Тому наше завдання, я вважаю, підготуватися до другого читання, ухвалити проєкт закону вже в остаточній редакції, для того, щоб в Україні були умови для створення індустріальних парків. Це означає, що на такій території аналогічно можуть бути створені десятки подібних підприємств, на яких будуть працювати тисячі українських громадян. Це є надзвичайно важливим кроком щодо розвитку національної економіки. Тому ми всіляко будемо цьому сприяти і підтримувати створення індустріальних парків в Україні.